Початку вступної кампанії чекає випускниця однієї з миколаївських шкіл Юлія Голокос. Називає себе людиною творчою та вже визначилась із майбутнім фахом. Вступати я хочу до Миколаївського університету кораблебудування. Там професія журналістика та праця з громадськістю. Вже знаю, які порогові бали, ЗНО вже здано, очікуємо результати та будемо вступати. Абітурієнтка говорить, вже налаштована на заповнення особистого кабінету та заявок. Будемо робити це на другий-третій день, щоб програма не мала збою. Це зручно для людей, які мешкають поза містом, тому що вони можуть вдома з комп'ютера все це зробити. А для людей, які з міста, їм байдуже, мені здається, можна проїхати в інститут, а можна онлайн все зробити. На абітурієнтів цього року очікує незвичайна вступна кампанія, говорить доцентка Миколаївського національного університету кораблебудування Світлана Гузенко. У попередні роки вступ до вишів відбувався у липні, цьогоріч – з 1 серпня. Потрібно почати з того, що скласти, створити свої електронні кабінети. З 13 серпня потрібно здати, подати заяви. Цьогорічна вступна кампанія теж вона коротша, всього лише 10 днів. І за ці дні треба визначитися і подати 5 заяв, якщо ви хочете потрапити на бюджетну основу, а якщо вже на контрактну, то кількість заяв можна збільшити і подавати, скільки захочете. Списки зарахованих на бюджет абітурієнтів оприлюднять 27 серпня. За 5 днів треба встигнути довести свої документи. На відміну від попередніх років, цього року можна документи відправляти поштою. І це теж можливо, і це теж прийнятний варіант для в наших цьогочасних умовах. А якщо контрактна форма, то це можна робити в вересні, вже заключати контракти. Змін зазнав і вступ до магістратури, говорить відповідальна секретарка приймальної комісії Чорноморського національного університету імені Петра Могили Анна Алексєєва. З цього року новацією є електронний вступ до магістратури. Вступники, які вступають на основі диплому бакалавра, мають право подати електронні заявки. Причому ті, хто здобувають другу освіту за магістерською програмою, вони подають документи особисто, тому тут потрібно принципово врахувати ці особливості. Попри карантин через пандемію, виші готові приймати студентів та навіть мають нововведення, говорить доцентка Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова Світлана Гузенко. Наприклад, в нашому університеті відкрилася нова освітня програма реклами і зв'язки з громадськістю, спеціальністю журналістика. Можливо, це буде цікаво. Є нові напрями на інших факультетах, на інших інститутах. І звісно, що це важливо, і це ті напрями, які будуть потрібні через 4-5 років, коли вже потрібно буде влаштовуватися на роботу. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.